Свою першу картину про сучасну війну художник Анатолій Завгородній виношував понад рік. Каже, йому необхідно було спочатку уявити образ майбутньої картини у свідомості, побачити її серцем, а вже потім втілювати на полотні. І лише на другий рік великого протистояння образ склався. Допомогла давня міфологія. Легенда про те, як бог Перун вів в атаку свою воїнську рать. На горі Перунова рать. Вона включає не тільки воїнів часів князівства, а і часів козацтва. Основні наші формування, так? Вона вгорі. Тут іще в мене буде, правда, останній штрих. Раз Перун, то де блискавка? Буде блискавка ще. Я шукаю найбільш такий виразний момент. І воїн, який прикладає до смертельної рани цю грудочку землі, якого богиня слава піднімає з поля бою і несе до Перунової раті. Дуб – це символ Перуна в тому числі. І наше військо, яке йде в атаку, і наша зброя – і степ ковиловий, поле брання. Ось так у мене виникло воно в уяві одразу. Мені залишалось лише закомпонувати його. Головна тема творчості оріхівського живописця Анатолія Завгороднього – козацтво. Все життя він малював героїчні образи лицарів степу і неодноразово виставляв свої полотна на мистецьких заходах в рідній Оріхівщині. Нині переїхав до Запоріжжя. Працює переважно олівцем, робить ескізи для майбутніх картин, а також гербів, пам'ятників, відзнак. Це ескіз пам'ятника жертвам трьох голодоморів в Україні. Український народ розіпнутий на комуністичній ідеології, яку символізує зірка. Про всі, я підкреслюю, про всі оці три голодомори я дізнався від своїх батьків рідних, які їх пережили і які наслідки здоров'я мали відповідні. А це герб міста Запоріжжя, який, на думку автора, на відміну від нинішнього, більш точно відображає особливість нашого краю. Це дуб запорізький, який є уособленням нашого міста Запоріжжя. Я так сприймаю, і так сприймає багато хто. І, власне, цей дуб був гордістю. На жаль, він всох. Але висаджені нові дуби, і вони ростуть. Меч символізує добу князівську, шабля – добу козацьку. Все це переплилося, як віти оцього дуба. І вони переростають плавно у символ нашої держави. В іншому варіанті запорізького герба художник домалював скіфського воїна. Це іще одна складова, дуже потужна, дуже могутня нашої історії. Події в Україні без перебільшення біблійні, каже майстер. Їхнє втілення у живопису має бути правдивим і виразним. Образ вже другої картини про російсько-українську війну народився з реального життя, коли побачив збіжжя у вогні. Коли спеціально окупанти обстрілювали наші хлібні поля пшеничні і загорілась пшениця. Це звичайно, моторошне видовище. Одразу що постає? Скільки людей? Її не доберуть. Нічого буде їсти, розумієте? Там врятують їх чи не врятують, але це відривається від людей. Їхнє добро. Тобто в зародку, що породила оця сама комуністична ідеологія? Тоталітаризм найвищої проби. А ще Анатолій Завгородній фіксує на папері свої думки про нинішню добу. Каже, короткі і точні формулювання з часом допоможуть йому глибше зрозуміти сутність подій в Україні та знайти влучні художні образи для майбутніх картин. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов, телеканал МТМ.